У Дніпропетровській школі номер 75 увічнили пам'ять про випускника. Торік у липні біля одного з блокпостів на Луганщині, рятуючи товариша, загинув Артем Романов. На фронт він пішов добровольцем до батальйону «Айдар». Вчителі Артема, коли дізналися сумну звістку, вирішили зробити на його честь пам'ятну дошку. А потім до справи долучилися і друзі чоловіка та оплатили роботу. Нині на честь айдарівця школярі влаштували урочисту лінійку. Як усе було? Далі. На лінійку пам'яті у 75-й школі збираються урочисто обрані учні. Нині їм розповідатимуть про одного з випускників, котрий загинув, захищаючи Україну – 37-річного айдарівця Артема Романова. Звучить гімн. А потім мелодія, яка стала певним символом пам'яті про наших загиблих вояків. Опісля із фасаду школи знімають занавіску. Ледь тамуючи сльози, за всім спостерігає матір Артема – Тетяна Георгіївна. На мармуровій дошці з'являється фотографія її сина. Торік, 4 липня, біля одного з блокпостів на Луганщині раптово пролунав вибух. Неподалік підірвалися побратими. Артем миттю кинувся на допомогу. До кінця служби йому залишалося 2 місяці. Артем схватив носилки і з дяді Вані помчались туди. Уже б носили його. Ще один взрив. Погибли всі одразу. Артемка ще 15 хвилин жив, йому відрвало обі ноги. Ми його встигли довести до медсанчасті, але зупинити кровотечення, к сожалению, не змогли. Ну поки я слышу цей голос у себе в ушах, що Артем погиб. Про друга згадує товариш і побратим Валерій. Блокпости, на яких стояли друзі, були майже поруч. А у мирному житті Андрій та Валерій разом вболівали за улюблену футбольну команду «Дніпро». Для меня был шок, буквально потому что вот год назад это было все, я его несколько месяцев видел там в АТО, он был жизнерадостный, неунываемый, такой всегда оптимистичный, как он есть, открытый. Пробовал там выкладывать какие-то слоганы в свободное время из гильз, из пустых. Саме товариші та побратими замовили меморіальну дошку на згадку про Артема Романова, а учні підтримали їх підготовленою програмою. У школі Артем вчився 8 років, про нього згадують з теплотою. Такой маленький, полненький, милый, добрый. И вот когда он пришел в прошлом году ко мне в кабинет, уже имея 2 медали, он был такой же скромный, такой же робкий, такой же немногословный. На фасаді 75-ї школи ця дошка вже друга. Перша присвячена загиблому випускнику-афганцю. Тут, кажуть, розповідатимуть про своїх героїв і надалі. Планують зробити спеціальну експозицію у шкільному музеї. Софія Богуцька, Денис Єлисаменко. Новини 11 каналу.